Що диктує законодавство, коли йдеться про навчання та працевлаштування людей з інвалідністю? Більшість зацікавлених у цьому не знають правових основ щодо захисту окремих груп населення. У фонді соцзахисту обговорили проблеми, які виникають у сфері захисту людей з обмеженими можливостями. Чи знайшли рішення? Дивіться далі. Сьогоднішній наш захід хоч і пов'язаний із 30-річчям, але ми думали, гадали і вирішили, що саме обговорення проблемних питань соціального захисту інвалідів і повинно бути найпершим, про що ми повинні думати навіть у свято. Директорка фонду соціального захисту людей з інвалідністю майже 5 років очолює установу. Каже, суспільство не знає своїх прав, не цікавиться законодавством, а тому не використовує можливості, які пропонує держава. Я не думала, що люди настільки не знають, от саме особи з інвалідністю, а ще батьки дітей з інвалідністю, що вони не знають таких можливостей, які є для їхніх дітей і які є для взагалі для людей. Наприклад, коли людина там чи дитина особа з інвалідністю, то стоїть питання завжди, за рахунок чого вона буде жити. І перше питання, що повинно бути однозначно вирішене, вона повинна отримати освіту, бо в неї тоді набагато ширші можливості працевлаштування і навіть створення свого бізнесу. Так, не всі батьки дітей з інвалідністю знають, що освіту у будь-якому навчальному закладі України можна здобути за рахунок бюджетних коштів. Причина такої необізнаності, зокрема, від зайнятості батьків, які багато сил витрачають на догляд за дитиною та роботу. Своєю чергою спеціалісти фонду підкреслюють, люди з інвалідністю мусять вчитися і забезпечувати себе. І для цього варто цікавитись законодавством та консультуватися із соцпрацівниками. Нормативна база в нас достатня для того, аби людина з інвалідністю була в суспільстві, всередині суспільства, не сама по собі. Запросили на обговорення роботодавців і представників громадських організацій. Олександр Прилуцький очолює громадську організацію «День». Тут допомагають із працевлаштуванням людей з інвалідністю, надають правову допомогу та можливість опановувати нові знання. Ми спрацюємо зараз із фондом, це по працевлаштуванню інвалідів. До речі, це дуже складна проблема в Україні. За останній рік доволі небагато було працевлаштовано людей, особливо на соціальних підприємствах. Проблему працевлаштування соціально незахищених верст населення вирішують спільно з фондом, створюючи робочі місця на підприємстві, що підпорядковане громадській організації. Представниця підприємства, що належить до мережі пекарень, Оксана Слюсарська, розповідає, у їхній команді приблизно 15% працівників – люди з інвалідністю. У нас працюють глухонімі. У нас працюють глухонімі, які пакують що-небудь. У нас багато підприємств в Україні. На деяких з них люди з інвалідністю працюють дистанційно. У Черкасах такого немає, але чула, що в інших містах подібне трапляється. Такі працівники забезпечені стабільною заробітною платою, лікарняними та збільшеною відпусткою. Все у межах трудового законодавства. Чимало роботодавців відшкодовує і держава. Робочих місць для людей з обмеженими можливостями все одно бракує, стверджують як громадські активісти, так і соцпрацівники. Одним із рішень проблеми є удосконалення законодавчої бази. Ми практично щоквартально подаємо пропозиції змін до законодавства. От вони будуть базуватися на тому, що ви нам на сьогоднішній день будете говорити. Також потрібно змінювати ставлення суспільства до незахищених верст населення, вважають громадські організації «Рух за рівні можливості». І наводять аргументи, чому людей з інвалідністю варто розглядати як потенційну робочу силу. Працівники з інвалідністю, як правило, мають сильнішу мотивацію до збереження роботи, вони більш надійні, відданіші підприємству, менш схильні до зміни місця роботи. 15 років назад перших діточок з інвалідністю їх батьки привели до дитячих садочків, потім у школи. І от саме зараз вони стоять перед вибором професії. Ці діти зовсім з іншої психології, вони не бояться суспільства, навпаки, вони змінили наше суспільство. І от мені здається, що дуже великий напрямок роботи саме Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю повинен бути і спрямований саме на профорієнтацію теперішніх випускників шкіл. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».